Це не зі світу Warhammer просто у квартирі. Чернігівець Борис Потапенко створив її завдяки моделюванню. Це ще одне захоплення чоловіка. Він розповідає, що тема Warhammer популярна на Заході. І от під цю дудку всю роблять моделі. Англійська фірма, але вони дуже дорогі. Там один солдатик, от не розукрашений, не склеєний, не зібраний, стоїть десь порядка 200 гривень. Це мінімум. Є по 500, є по 700. Тобто техніка там взагалі починає десь от 700 і до 3 тисяч. Ці от піратики мої, це аналог, це українці наші отливають. Тобто вони не збираються, а просто отлиті вже як солдатики, вони іменно роблять для ігор настольних. Саме їх чоловік придбав, розфарбував і покрив лаком. Однак так вони простояли недовго. На роботі хтось забув пену закрити балоном. І воно от це натекло, засохло. Я хоп, забрав, ребята на роботі, а зачем? Я тебе говорю, я знаю, зачем, надо. І от так от це от і це. Основа – це пенопласт, стирадур строїтельний. Ну, це я вскриваю, тобто сам пенопласт, потім сатангіпс, или лучше всего алебастр, ну, делается такой рельеф. Это корч, просто корч. Корінь, я його знайшов. Броньовик у стилі кіберпанк доповнює сцену. Його Борис Потапенко також збирав самотужки з різних деталей. Вот это вот из-под станков бритвенных. Колеса – это заглушки сантехнические. Башня для батареек, блок. Ну, открывается, там батареечки ложатся. Ну, это все штекеры, биты шуруповертные, нож с этого, с подстригательной машинки, а сам корпус из пульта от музыкального центра. Моделюванням Борис Потапенко захоплюється давно. Це розпочалося ще в дитинстві. Тоді Борис Потапенко збирав літаки. Коли пішов до армії, то віддав їх другу та забув. Минуло чимало часу, і от якось в інтернеті чоловік побачив набіри з німецьким мотоциклом R75 та екіпажем. Ну, от я його купив, думаю, попробую. Открив, посмотрел, за голову взялся, там деталі такі мелкі, все таке мелочь, просто капець. Ну, собрав, розукрасив, не дуже, звісно, акуратно, тому що, ну, опиту практично не було. Тобто без тіней, без нічого, просто так, глаза як попало. Ну, а зараз вже стараюсь робити більш реалістично. Тіні, там всякі складки, полутіні таке. И тоже вот опять же, они вот у меня разукрашены, но это только вот базовая разукраска. Почему базовая? Потому что когда при диораме будет, это я их буду все равно еще дорабатывать. То есть на колеса грязь, где-то ржавчина. Воїни Бориса Потапенка – це стендові моделі в масштабі 1 до 35. На його рахунку вже чимало діорам. Наприклад, німецький штаб часів Другої світової, який вже у приватній колекції. На його створення чоловік витратив приблизно місяць. Там і собаки. Охранники, будка пропускная, шлагбаум, там, мотоциклисты тоже есть, и гражданские, там, женщина с ребенком, мужик с чемоданом. Вот я ее делал, как вот сделал, покрасил, стояла, ходил вокруг нее, ходил, чего-то не хватает, травы не хватает. То есть где-то там в трещинах асфальта я траву добавил, из пенопласта вырезал бетонный блок, покрасил, о, уже как-то преобразуется. А потом тоже смотрел. Блин, шахты, точно, две шахты вырезал, вообще супер, каждая, вот. Потом камушки добавил, ну, то есть, вот, не то, что сделал и все, и забыл, оставил или продал, а постоянно что-то дорабатываем. Серед планів – створити діораму з моджахедами. Чоловік розповів, що на ній будуть гори, самі люди та машина, яку придбав спеціально. Її він стилізує та зістарить, а от що робитиме з американською піхотою, ще не вирішив. Піхоту американську морську просто купив, тому що по дешевці була. Над ними дуже довго сидів. Чому? Тому що камуфляж – це найтяжче. Там їх 5 цвітів просто. Тобто 5 підходів, не вважаючи оружие, там, розкраски лица. Та окрім моделювання і кіберпанку, Борис Потапенко має ще чимало захоплень. Він малює картини, робить прикраси з полімерної глини та намистин, пише вірші та пісні. У молоді роки грав у рок-групі та виступав на весіллях.